Марина Кладанчук живе в одній кімнаті з донькою-студенткою та сином з інвалідністю у південно-західному мікрорайоні. Каже, умови для проживання у гуртожитку могли бути кращими. Це наш стіл, тут ми продукти, це наша кухня, ну, отака, звісно. Ми дуже сюди не можемо учити, пісять, ну, ніяк не виходить, що туалет не приспособлений теж нам. Марина додає, душ знаходиться у підвалі, куди ведуть круті сходи. Спускатися там аж в підвал, мені тяжело, я його не донесу, а назад всі мокрі, ну, взагалі не витащу. От, бачите, тут дуже такі сходинки, я так боюся, ну, йти. У гуртожитку проживає 25 переселенців, з яких 9 осіб похилого віку та 4 дитини, каже завідувачка Надія Бас. Додає, гуртожиток розрахований для одинаків, яким надають ліжко-місце у кімнаті. Статус його для одинаків. Проживають всі по направленнях, по просьбах, по на ліжко-місцях. Кімната душова на 7 кабінок, вона знаходиться в нас у підвальному приміщенні, бо так, як гуртожиток був для працівників, будівництва. Кухня на поверсі, санузел, умивальники, прибиральниці. У гуртожиток Марина Кладанчук з дітьми заселилася у 2016 році. Каже, спочатку рік жили на 4-му поверсі, потім їх переселили на 2-й, пообіцявши в подальшому знайти краще житло, пристосоване для дитини з інвалідністю. Жінка додає, часто возить сина на реабілітацію. З візком важко без пандуса. Зимою ще тяжелі одіти дитинок, і я, і ступеньки дуже скользкі, і боюсь постійно, щоб не упасть саму, щоб не спотикнутися, щоб же ж не уронити дитинка. Воронецький нам обіцяв, що буде ремонт на інститутській 6, і у нас, нам пообіцяли, що туди нас приведуть, в цей гуртожиток, там і ремонт, і перший етаж, і пандуси. Ми так понадіяли, ждали, ну, цілий год ждали, але нічого нам ніхто не допомог. Права переселенців, в тому числі з інвалідністю, на належні умови проживання у даному гуртожитку не забезпечені, каже регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Хмельницькій області Оксана Кізаєва. Вони проживають всі на 2-4 поверхах гуртожитку. Доступність осіб з інвалідністю до приміщення гуртожитку ніяким чином не забезпечена. Ні пандусу, ні ліфтового обладнання немає. Але ще більш того, душові кабіни, тобто де особи можуть прийняти душ, знаходяться на такому підвальному, в підвальному поверсі. Нами було вже складено звіт, надані рекомендації, які направлені до Хмельницької міської ради. Щороку з міського бюджету беруть кошти на облаштування пандусів у будинках, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Цьогоріч сума сягнула майже 500 000 гривень, за яку зробили 10 пандусів різної вартості. Додає, на наступний рік складено списки, де вказані адреси 30 будинків, що потребують пандусів. Списки тих будинків, де ми ставимо пандуси, ми беремо в управлінні соціального захисту. Всі, хто до них звертається, де є у них інваліди, де є потреба, вони нам їх дають. Є багато будинків, побудованих таких чином, що зробити пандус, який би відповідав нормам, в принципі, неможливо, і треба встановлювати ліфти. Це дуже дороговартісно, і, на жаль, поки що у міському бюджеті коштів на це не передбачалося. Начальник міського управління праці та соціального захисту населення Слов'ян Воронецький ситуацію щодо покращення житлових умов переселенки коментувати кореспондентам Суспільного відмовився. У міській раді заступник Хмельницького міського голови Анатолій Нестерук від коментарів на камеру теж відмовився, але у приватній розмові розповів. Шукають варіанти покращення житлових умов для родини Марини Кладанчук. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.